За вихідні в Рівному трапились дві дорожньо-транспортні пригоди через водіїв на підпитку. В обох випадках постраждали не лише автомобілі порушників, а й дорожні знаки. Також двоє керманичів спробували уникнути покарання та зникнути з місця аварій. В ніч на суботу водій Вазівської «Вісімки» не впорався з керуванням та злетів з дороги, збивши при цьому дорожні знаки. Це сталося на вулиці Мельника на очах у перехожих. Зрозумівши, що накоїв, водій з місця події зник. Він чудом остався. Сам вийшов через пасажирську сидіння. Патрульні швидко відшукали водія за місцем його проживання. Свою причетність до ДТП він не заперечував і погодився повернути на місце події для з'ясування усіх обставин. Але, однак, на місці події 29-річний рівнянин почав вести себе невідповідно до ситуації, намагався втекти, проте патрульні затримали його. Троє очевидців, які досі лишалися на місці події, впізнали водія і повідомили, що саме він перебував за кермом і ледь не здійснив на них наїзд, коли вони стояли неподалік зупинки громадського транспорту. Водія Вазівки патрульні відвезли до медзакладу, щоб встановити стан його сп'яніння. Прилад Драгер показав, що вміст алкоголю в крові керманича в 10 разів перевищує допустиму норму. Тепер йому доведеться пояснювати, що сталося у суді, та сплатити не 1000 гривень штрафу. Інспектори склали на водія протокол за частиною першої статті 130 Кодексу України про адміністративні порушення про керування у стані сп'яніння. Також склали протокол за статтею 124 про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, дорожніх споруд і іншого майна. Другий схожий випадок стався в ніч на неділю. Близько першої ночі на вулиці Степана Бандери водій протаранив дорожні знаки, які повідомляли учасників руху про дорожні роботи на мосту. Розбивши автомобіль, чоловік спробував втекти, але на місце вчасно прибули патрульні. Для спілкування інспектори помітили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження тесту на місці події і в медзакладі водій відмовився у присутності двох свідків. При перевірці документів з'ясувалося, що у 28-річного керманича вже попередньо вилучене посвідчення водія за керування в стані сп'яніння. Але так як рішення суду по попередній ситуації ще немає, тому інспектори знову склали протокол за частиною першою статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення про керування в стані сп'яніння. Окрім того, водій отримав протокол за статтею 124 про порушення правил дорожнього руху, що призвели до пошкодження автомобілів та інших дорожніх споруд та іншого майна.